Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про видання англомовної книги «I love Dnipro» та дніпровський етап міжнародного хакатону від громадської організації «Асоціація Ноосфера». В гостях нашої студії – координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Владислава Жерняк та координатор локального етапу хакатону NASA SpaceApps Challenge Dnipro Владислав Мазниця. Вітаю вас! Доброго дня. Пані Владиславо, розкажіть, будь ласка, про цю книгу, чому вирішили її видати і для кого вона? Так, звісно, це книжка «I love Dnipro», видана громадською організацією «Асоціація Ноосфера» за підтримки її засновника, мецената і підприємця Макса Полякова. Це англомовне видання про історію, культуру міста, його знакові місця, знакові події. Це не книжка для наскрізного читання, це 138 коротких статей, які дають відповіді на найпоширеніші запитання іноземців про Дніпро. Власне, громадська організація «Асоціація Ноосфера» проводить дуже багато різноманітних заходів. Зокрема, ми запрошуємо іноземних гостей і партнерів. І в процесі ми зрозуміли, що ми хочемо їм дарувати щось особливе, щоб знайомити їх з нашим містом, з його культурою, занурювати їх в атмосферу нашого міста. Так з'явилася ідея цієї книги, і перше видання, воно здобуло популярність серед наших партнерів. Багато хто запитував, а де можна придбати, а чи можна нам ще книжку, щоб комусь подарувати. І ми вирішили, що напевно варто видати ще одну таку книгу, друге видання для більш широкого загалу з можливістю продажу. Так з'явилася ідея, але, на жаль, розпочалася війна і довелося ці плани поставити на паузу. Але війна показала, що ми вміємо не тільки битися і чинити опір, що місто, при тому, що воно допомагає, лікує, приймає тих, хто лишився без домівок, місто продовжує жити і розвиватися. У нас стільки всього відбувається. З урахуванням заходів безпеки в нас стільки цікавих подій, у нас місто розвивається і інфраструктурно, і зовнішньо. Тому і культурно, коли, як... і духовно. Так, коли як не зараз розповідати про наше місто. Тому ми вирішили все-таки видати цю книжку, намагалися встигнути і приурочити це до Дня міста, до Дня Дніпра. І ось минулого тижня напередодні відбулася презентація цієї книги. Скільки примірників є і хто там автор цих статей, хто видавав, це ж англійською? Так, автори статей – це команда громадської організації нашої. Ми звернулися за науковим редагуванням до Музею історії Дніпра і дуже вдячні заступнику директора музею Святославу Чируку за те, що він нам допоміг і з факт-чекінгом, і з науковим редагуванням, звернув увагу на якісь такі суперечливі моменти в історії, бо, на жаль, історія України не є простою і не є легкою. І тому ми вважаємо, що книга вийшла гарною і вона знайде свого читача. Зараз наразі тираж 200 примірників, але ми сподіваємося, що згодом він буде більшим. Чим особливе саме це видання? Чим ви будете чіпляти іноземних гостей в ньому? Власне, по-перше, це одне з небагатьох англомовних видань про Дніпро. По-друге, це не великий історичний том. Книжка достатньо невеличка. Вона призначена для того, щоб заглянути, подивитися, пройтись місцями, про які згадано. Книжка для того, щоб відчути атмосферу міста. І навіть назва «I love Dnipro» вона символічна, тому що ми хочемо, щоб люди полюбили це місто так, як любимо його ми. Коли приїжджають гості з інших країн, та й інших міст, в принципі, до Дніпра, виникає багато запитань. А що це за куля на набережні? А хто такий Олександр Поль, що на його честь названий такий великий проспект? А що це у вас там? А що це за скульптури біля входу до парку Шевченка? І ми, власне, намагалися відповісти на оці такі звичайні, здавалося б, буденні запитання, так, щоб люди це зрозуміли і захотіли піти подивитися на цю локацію, сфотографуватися там, розповісти про неї друзям. Ви під час створення цієї книги, можливо, звертались до когось за експертною порадою, можливо, радились з якимись іноземцями? Власне, ми покладалися на свій досвід роботи з нашими іноземними гостями і партнерами. І, як я вже казала, ми зверталися за експертизою до фахівців з історії, з Музею історії Дніпра. І, до речі, в процесі редагування виявилось дуже багато цікавого. Наприклад, я для себе навіть нові імена в історії відкрила. Або той факт, що Дніпро при заснуванні переносили з лівого на правий берег, це для мене теж було таким відкриттям. Можна сказати, що в процесі створення книжки я дізналася чи не більше, ніж на уроках історії.
Окрім того, у нас ми змінили автора обкладинки. У нас першу книгу ілюстрував обкладинку відомий у Дніпрі художник Сергій Білий, а нове видання ілюстрував теж художник з Дніпра Олексій Польов. Вона вийшла дуже яскравою і гарною. Власне, чому ми обрали саме Олексія? Кілька років тому він створив серію листівок про українські міста. І вони настільки яскраві і гарні. На цих листівках можна впізнати різні символічні для міст знакові локації. Їх можна розглядати насправді годинами, вони такі, як вімальбухи. І ми вирішили, що ми хочемо, щоб наша обкладинка теж була така, тим більше, що в Дніпрі насправді є що показати. Тож ми звернулися до нього, він з радістю представ нам нашу пропозицію і створив для нас таку гарну обкладинку. Продемонструйте кілька ілюстрацій в книзі, якщо вони є там. Це обкладинка ілюстрована Олексієм Польовим, так, а ілюстрації – це вже, власне, локації Дніпра. Якісь історичні місця, так, історичні місця. Так, ми також звернулися до музею історії Дніпра за тим, щоб якісь історичні ілюстрації надати, тому що ну все можна знайти, але ми не експерти, на жаль, і ми покладаємося на експертизу тих, хто цим займається. Дніпряни цікавились не лише для іноземних гостей, правильно, книга. Дніпряни цікавились, де можна і як придбати, за скільки книгу. Так, звісно, можна придбати книгу у нас в онлайн-крамниці Noosphere Store, і незабаром її можна буде придбати у музеї історії Дніпра. Тож, якщо у вас є гості, які хочуть побувати в музеї, і ви хочете подарувати їм цю книжку, заходьте теж у музей або ж в онлайн-крамницю. Це скільки, яка вартість? Вартість 220 гривень. Ці кошти кудись підуть на інші втілення проєктів чи як? Так, усі кошти, отримані з продажу книг, вони спрямовуються на реалізацію соціальних ініціатив нашої громадської організації Асоціація Ноосфера. Дякую. Пане Владиславе, розкажіть про хакатон. Що це таке і в чому суть NASA SpaceX Challenge? NASA SpaceX Challenge – це міжнародний космічний хакатон, який щороку проходить під егідою NASA. Учасники, ентузіасти зі всього світу об'єднуються в команду, обирають собі завдання, яких в цьому році понад 30 завдань, і працюють над ним протягом 2 діб. За всі роки хакатон зібрав понад 220 тисяч учасників зі всього світу, а це понад 130 країн. Тобто вони обрали завдання, попрацювали над ним, створили презентацію, а потім потрібно цю презентацію, саме ідеї, не обов'язково робити готовий проєкт, потрібна красива ідея, яка вирішить проблему завдання, вони її презентують журі, це зазвичай робиться за 5 хвилин, після цього журі можуть поставити додаткові запитання. І обираються переможці дніпровської локації. В залежності від кількості учасників, їх може бути від 1 до 3 переможців. Після цього команда подається на міжнародний етап і змагається вже на міжнародному етапі серед проєктів зі всього світу. З початку ковіду ми почали проводити хакатон NASA онлайн, тобто учасники збираються на нашому Discord-сервері, а ментори, а саме досвідчені експерти, вони допомагають їм, заходячи до їх кімнати Діскорді. І коли була раніше можливість проводити офлайн, це було справжнє таке дійство, була пара сотень людей на локації. Вони, так, все вживу відбувалося цікавіше. Так, все вживу. Вони не уходили з локації навіть вночі, працювали 48 годин підряд. Там була така наукова, інженерна атмосфера, було дуже цікаво. Але, сподіваюся, ми ще повернемося до цього формату. І у Дніпрі вже 7-й раз приймає хакатон громадська організація Асоціація Ноосфера, заснована меценатами і бізнесменом Максом Поляковим. Реєстрація ще триває. Хакатон сам відбудеться 7-8 жовтня. Наразі до нас приєдналося близько 30 учасників, все ще попереду. І гадаємо, потрібно нам поставити новий рекорд. Скажіть, ви зазначили, що учасники самі обирають завдання. Які це приблизно завдання? Перерахуйте кілька, які там можуть бути варіанти. Це доволі різноманітний спектр завдань. Є завдання, які більш заточені на технічну частину, там, де в команді обов'язково потрібен програміст, наприклад, написати освітній додаток, який буде розповідати людям про космос. Є такі дизайнові завдання, наприклад, створити там 3D-моделі планет,
ну, там були різні завдання в всіх роках. Зараз є завдання вже на сайті, але така хитрість, що організатори спеціально не дають їх деталізацію. Тобто вам потрібно вирішити таку проблему, а деталі ви дізнаєтеся, коли почнеться хакатон. Ми вже перевели українською завдання, є в наших соцмережах. І дуже гарно, що є завдання от для різних категорій учасників, навіть для дітей. У нас в хакатоні періодично беруть участь діти, є навіть дитячі команди. У нас завжди була спеціальна номінація для діток, ми це підтримуємо. Хто як може взяти участь у цьому хакатоні? Це прості люди з вулиці, будь-хто, хто зацікавився цією темою, чи, в принципі, ті, хто займався цим, навчався, десь доростав до цієї межі? Взяти участь може будь-хто. Наприклад, студенти, науковці, дизайнери або просто люди, які цікавляться космосом. Тобто не обов'язково бути технічним фахівцем. Головне бажання створити цікавий проєкт, ефективно попрацювати в команді і гарно провести час. А допомагати учасникам створювати проєкти будуть досвідчені експерти, серед них є фахівці космічних компаній. Зазвичай в нас близько 10 менторів на хакатоні. Ми створюємо таке портфоліо менторів. Кожен учасник може прочитати про кожного ментора, з чим він може допомогти, і попросити його про допомогу, розповісти про свій проєкт, поставити йому запитання, або, наприклад, взагалі в якому напрямку починати працювати. Бо ментор, це зазвичай він дає не стільки рішення готове, він, його задача направити і якби сформувати роботу команди так, щоб вона не розпилялася, а робила пріоритетні речі, бо 48 годин це не так багато і потрібно встигнути все, але головне це красиво оформити. Тобто презентацію свого проєкту краще створювати на початку. От як тільки сіли обговорювати проєкт, можна вже створювати презентацію. Так, це дійсно гарна порада для тих, хто буде приймати участь. Скільки взагалом ви можете прийняти учасників? Ми можемо прийняти необмежену кількість учасників через те, що проводимо хакатон онлайн. Це вже 30 є і можуть ще приєднуватись, так, до 7-8 жовтня. Ви зазначили, що проводити хакатон вже не вперше. Минулі рази, якщо порівнювати, в чому була особливість тоді, в чому зараз відмінність, можливо, цікавість, якась інша, інший підхід до учасників чи до конкурсу? Торік NASA Space Apps Challenge Дніпро, локальний етап, зібрав рекордні 38 проєктів, над якими працювали 195 учасників. За всі роки проведення ми зібрали понад 800 учасників, які створили близько 140 проєктів. І завдяки онлайну ми змогли розширити географію нашої локації. То раніше брали участь учасники з Дніпра і міст, які знаходяться недалеко, наприклад, Харків, Запоріжжя, вони навіть приїжджали на нашу локацію, то тепер у нас є учасники зі Львову, з Івано-Франківську, тобто ми охопили вже майже всю Україну. Протягом 6 років учасники і були і переможці глобальних етапів. Наприклад, у 2020 році був проєкт Fireway. Вони придумали конектор, яким вони будуть заправляти спутники. Так, щоб вони, вичерпавши свій ресурс, не ставали космічним сміттям на орбіті, вони їх придумали, як їх можна перезаправляти, щоб вони працювали і надалі. Також, і вони, до речі, стали першими в світі в номінації «Best Use of Technology». У 2017 році команда Spacer увійшла в топ-10 номінації People's Choice, це зрительські симпатії глядачів, глядацькі симпатії, так. А також в минулому році команда Next Space Lab увійшла в Honorable Mentions. Це 47 найкращих проєктів з понад 5300 команд зі всього світу. Тобто, беручи участь у Дніпрі, можна представити свій проєкт усьому світу, і це, як на мене, дуже цікаво. Щодо відмінності від минулих хакатонів, це будуть нові завдання, які поки що не дуже відомо, а також головний приз поки що не озвучили організатори. Раніше це була поїздка до
Кеннеді Спейс Центру на запуск ракети. Можна було поїхати, відвідати. Поїздку зазвичай допомагала з цим геоасоціація «Ноосфера». А зараз поки що такої інформації немає. Хто знає, може вони здивують якимось дуже цікавим головним призом. Поки тримають інтригу, так? Так, так. Щоб приєднатись, стати учасником, що потрібно зробити, куди потрібно подати заявку, як зайти? Тож, як я казав, через те, що хакатон проходить в онлайні, можна взяти участь з будь-якого місця, де б ви не знаходилися. Участь, як і у всіх наших ініціативах, безоплатна. І щоб долучитися до хакатону, потрібно зайти на сайт spaceappschallenge.org, зареєструватися там і обрати локацію в Дніпро. Це обов'язково, бо, я так розумію, зараз трішки поміняли механіку реєстрації, люди реєструються, не обирають Дніпро, і ми їх не бачимо. А всі подальші інструкції ми надішлемо на електронну пошту, вказану при реєстрації. І хоч я і сказав, що потрібно збирати команду, це від 2 до 6 людей, навіть якщо немає команди, все одно потрібно реєструватися, бо ми допоможемо знайти цю команду, а також можна знаходити команду в чаті. Ми створюємо чат учасників, де можна спілкуватися із нами і шукати собі команду. Навіть вчора ввечері я дивився, там люди зібралися вже в команду просто в чаті. Ну так, от скооперувалися, так? Так. На вашу думку, Владиславе, в чому важливість такого хакатону? Можливо, це якось впливатиме на майбутнє, можливо, майбутнє досягнення світу, України? Для нас важливість полягає в тому, що це важлива частина STEM екосистеми геоасоціація «Ноосфера», щоб створити в Україні такий технологічно-космічний кластер, щоб ці напрямки в Україні підтримувалися і розвивалися. Це дуже гарна можливість для студентів спробувати себе в космічному напрямі. Можливо, вони загоряться і вирішать пов'язати своє життя з цим. Це гарна можливість у створенні проєктів, бо, по суті, це стартап. Є ідея, є її презентація, а журі – це, наприклад, потенційні інвестори. Тобто студент має можливість створити стартап і запітчити його. Це, як на мене, дуже гарна практика, бо в наш час, ну, всі бачать, як вистрілюють стартапи, і хто знає, яку ідею можна зробити за 48 годин. Наприклад, як з цим конектором супутника, команда потім розвивала цей проєкт, вони відвідували авіасалон у Києві, створили свій стенд, спілкувалися з потенційними партнерами, і частина команд справді продовжує працювати над цими проектами, які вони створили на хакатоні і далі. До речі, хто оцінюватиме, хто в журі, хто оцінюватиме проєкти учасників? Ми поки що тримаємо таку завісу інтриги, але можу дати невеличкий спойлер. Це будуть, серед них будуть фахівці космічних компаній CEO рівня. Зрозуміло, дякую. Бажаю успіхів вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про видання англомовної книги «I Love Dnipro» та «Дніпровський етап міжнародного хакатону» від громадської організації «Асоціація Ноосфера». В гостях нашої студії були координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Владислава Жорняк та координатор локального етапу хакатона NASA Space Apps Challenge Дніпро Владислав Мазниця. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».